Товариство, добрий вечір, слава Україні! Товариство! Почався новий навчальний рік, помітили, правда? Поблагодарте ті, в кого нема ще дітей, в кого ще нема дітей. Що ви, цикуни? Я знаю, що так не можна, що ще фемінітиви. Що ви, цикуни і цикухи? Ну просто ви не розумієте, що таке відправити дітей в школу. Ви не знаєте, що таке справжнє рафіноване щастя. Мені на початку навчального року прийшла розсилка «Товари, без яких не зможе вчитися ваша дитина». І в цьому списку ноутбук за 35 тисяч гривень. Думаю, ніхера собі. Навпаки, напевно, моя дитина не буде вчитися, якщо в неї ноутбук за 35 тисяч гривень. А в її тата за 15. Просто в неї буде конкретний аргумент. Нащо мені вчитися, якщо я і так можу розвести лоха на гроші? І як вони собі уявляють? Там, скажімо, вчителька каже, хто охрестив Київську Русь? І тільки ноутбук за 35 тисяч гривень в Гуглі видає відповідь Володимир Великий. А ті всі дешевші що видають? Тік-ток і озарківа чи що? Ну як це все працює? А ще поплодуйте, хто любив школу? Є люди, які любили школу? Дуже вас небагато. Я дуже любив школу, бо школа дала мені знання. Дала мені знання, що чим довше ти в школі, тим менше ти на полі. Чим більше ти гризеш граніт науки, тим менше ти гризеш землю. Коли копаєш картоплю, моркву, буряк, рубаєш капусту, жнеш кукурудзу, возиш то все додому, возиш гній, розкидаєш, ораєш. Тобто ви зрозуміли, я дуже любив школу з вересня по грудень. А потім з березня по травень. Тому що я знав, чим краще ти знаєш будову вакуолі, тим менше ти посадив бараболі. Чим краще ти знаєш біографію Франка, тим менше ти сіяв буряка. І ми от недавно з ВІПами були в серпні. Ми були в Іспанії. Я вже прям відчуваю, як сука несеться зараз в коментарях. Тому я трошки поясню. Віпи — це не люди. Ну, тобто, це люди. Але це Віпи — це ВІП Тернопіль, команда. І ми мали невеликий тур Іспанією. Збори для армії. Ми за три концерти назбирали 450 тисяч гривень. І я от в оцих переїздах десь загубив свої навушники. Я зайшов в китайський магазин, якийсь купив дешеві китайські навушники. Думаю, ну, треба чимось зайнятися в дорозі. І я майже цілу дорогу намагався підігнати їх до телефона. Тобто, в принципі, навушники свою функцію виконали. Я був чимось зайнятий в дорозі. І в якийсь момент я подумав, бляха, може то щось політичне, знаєте? Ну, тому що телефон з Тайваню, навушники з Китаю. Може, навушники не хочуть приєднуватися до телефона? Чи навіть тайванське ППО працює, знаєте? Але щоб люди, біля яких я їхав, не подумали, що я дебіл, який не може під'єднати навушники до телефона, я їх втикнув в телефон, дав музику на мінімалку і просто їхав отак, махаючи головою, знаєте? Я собі навіть пісню придумав, трошки перефразував бумбокс і співав «Лох на 100%». Потім мені надоїла музика, я включив аудіокнижку. Ну, оцю «Атлант розправив плечі, а ти, дебіл, не можеш під'єднати навушники до телефона». Я собі потім думаю, бляха, і так понятно, що ти дебіл. Тому що в тебе наушники з шнуром. Я думаю, може я їх обріжу? І буду їхати типу iPod, знаєте? Але все одно відчуття таке, що ніби iPod, але насправді iPod, якого намахали. В кінці я підключив навушники, і я зрозумів, що китайці просто ідіоти. Просто подивіться, оце от навушники. Це от навушники. І їх треба під'єднати до телефону, а потім підключитися до них, бляха, по блютузу. А потім я зрозумів, що, може, і не такі вони ідіоти. Тому що, в принципі, на коробці написано, що треба під'єднатися по блютузу. Ну, але я що, ідіот, якісь інструкції читати? Хоча, насправді, деколи треба читати інструкції, тому що я якось зайшов в один львівський храм, я його знімав, і до мене підходить працівник церковний і каже, не знімайте, наш храм – стратегічний об'єкт. Всі думають, нічого собі. А як так, що храм – стратегічний об'єкт?
І він каже, ну просто ми тут молимося, щоб виздихала вся русня. І мені стало цікаво, я кажу, чекайте, ви що, справді, от, ну, прям молитеся, так, Господи, щоб виздихала вся русня? І він каже, все, тепер ваш рот теж стратегічний об'єкт. Ну, я, як вже власник стратегічного об'єкта, його питаю, а багато в нас стратегічних об'єктів? Він каже, майже всі церкви, крім Ватикану. І в мене прям аж настрій піднявся, знаєте? У мене прям піднявся настрій, але я ще для того, щоб піднімати собі настрій, йду в коментарі до своїх відео в Фейсбуці. Не то, щоб я мазохіст, але мені здається, що от мої відео стендапу на Фейсбуці так само притягують неадекватів, як партійні спишки Шарія. І ти пояснюєш людям, бляха, гумор, він різний, він суб'єктивний. Не хочете мене, не дивіться. В інтернеті є ще купа інших несмішних коміків. Але все одно люди пишуть, якийсь мені тип пише, а де сміятися? Я пишу, там буде Слава Лопата. І він мені відписує, три рази передивився, там нема Слава Лопата. Я йому пишу, ну це вже смішно. Він пише, де саме? Кажу, читайте вище, бляха. Він через день мені відписує, я ще 7 разів передивився, на 2-й хвилині 37-й секунді з перших букв слів можна скласти слово «лопата». Але все одно там не смішно. Якась панянка мені пише, бидло для бидла. Я пишу, ну та, ви ж подивилися. Дуже мене зацікавив коментар, «Долбачос, гумор то не твоє, підер». Я заходжу на аккаунт, там на аватарці 60-річний дядько з 2 внучками в вишитій сорочці на фоні церкви. Я думаю, бляха, ну це напевно не його фотографія, він. Потім думаю, бляха, якщо то не твоя фотографія, то на що виставляти ось таку не твою фотографію? А потім думаю, да, можливо, гумор то не моє, то його. Тому що виставити фотографію в вишитій сорочці з 2 внучками на фоні церкви Московського патріархату. Але до якихось позитивніших новин в серпні цього року виповнилося 15 років, як ми з моєю дружиною одружені. І я їй навіть трошки заздрю, тому що я просто одружився, а вона відхватила собі отакого вога. Я думаю, вона буде дивитися цей стендап і скаже, Тарас, ти там помилився, там не заздрю, а співчуваю має бути. От, і ми до того, як одружитися, ми ще 8 років зустрічалися. 8 років ми зустрічалися. Та, ну, у нас там було різне, ми розходилися, ми робили паузу, бо моя дружина шукала щось ліпше. А я чекав, поки понизяться її запити. І я думаю, що ці 8 років дуже пішли мені на користь. Тому що зараз, коли вона каже, що їй щось не влаштовує, що щось їй не так, я кажу, Ірина, а де ти була? Когда тебя 8 лет долбил Тарас. І насправді це дуже цінно, коли в тебе з коханою є якісь різні моменти, різні нюанси, що ти завжди з тим можеш прийти до дружини. Ну, це одна людина, але різні особистості. Там, коли кохана каже, що ти знаєш, нашим стосункам не вистачає трохи тепла, то дружина така, оплати їй комуналку. Зима, 3000 гривень. Хай знає, як ти її любиш. Коли кохана каже, що, ну, я би хотів якийсь фільм подивитися, якусь комедію. Дружина така, зроби з малими домашку. Комедія ще та. І якби мене хтось спитав, який в тебе якийсь, може, є особистий секрет такого довгого подружнього життя, я скажу одне. Дивіться, треба мовчати, коли говорить дружина, і говорити тоді, коли дружина в іншому приміщенні. От тому її майже ніколи нема на моїх стендапах. А я майже завжди маю про що розказати. Та, товариство, в мене все. Гарно, дякую.